Вітаю, друзі! Це ми, Олександр та Марина. А це наша яхта Олександріна. І це наше перше відео із циклу «Подорож каналами Франції на яхті». Роздобули ми нашу лодку в самісінькому серці Швейцарії, мальовничому місті Люцерн. Озеро з кришталевою водою в оточенні Альпійських гір і старовинних пейзажів. Саме звідси і починаються наші пригоди. Поселились ми в дуже класному сучасному хостелі, щоб підготувати яхту до перевезення. Зберігалась вона в ангарі і в перші дні виглядала саме так. Після довгих роздумів і суперечок, як же дістатися з озера до моря, було вирішено перевезти лодку спочатку в Базель, який знаходиться на річці Рейн, а звідти вже прямувати каналами Франції до моря. Територіально ми стали в Марині недалеко від Базеля на німецькому боці Рейну. Інший берег річки – то вже Франція. Марина виявилася тихим і приємним місцем, з доброзичливим персоналом, поруч затишний ресторанчик, кольорові заходи сонця, красива природа і ранковий спів птахів. А попереду нас чекає багато роботи і випробувань. Первое мытье яхты. Маринка побеждает грязь. Ось ми почали жити на яхті і потихеньку облаштовуватися. І перше, з чим ми зіткнулися, це для нас було доволі неочікувано, це хвилі, які створювали проходящі суховантажі і здоровезні лайнери. Із-за осадки 1,70 м ми не мали можливість стояти всередині, а стояли з зовнішнього боку Марини. На перший погляд, здається, маленька незручність. Але коли в рандомний момент яхту починає хитати і в буквальному сенсі бити об причал, перебування всередині стає неприємним, доволі, м'яко кажучи. І згодом це почало дратувати. З чого складався наш день? Якщо погода дозволяла, було тепло і сонячно, то це ранкові тренування, сніданок на відкритому повітрі, але частіше всередині, бо дощило постійно. Поїздка в магазин на великі за продуктами, а потім робота, у кожного своя і обов'язкова перерва на каву. А роботи за цей час було встигнуто чимало. Безпосередньо Олександр займався наступним. Повністю переробив санітарну систему. Модернізував електромережу, встановив літій-залізофосфатний акумулятор в салоні і кислотний машинне відділення. Також був проведений значний обсяг робіт із заміни приладів, демонтажу застарілого обладнання, монтажу нових пристроїв і їх підключення до мережі. Встановили додатковий танк питної води на 100 літрів в кормову каюту. І все це не рахуючи косметичного оновлення гальюна та салона. На яхті воно таке – ожидання і реальність. Неочікувана та небезпечна подія затримала нас ще на тиждень. Про можливість повені місцеві мешканці почали говорити десь за пару днів до. Але всі ризики і наслідки ми вже зрозуміли, коли на ранок люди вітали нас, що ми залишилися живі та неушкоджені. А сталося ось що. Через сильні опади для запобігання повені відкрили дамбу, яка знаходиться зовсім недалеко від нас. Рівень води почав стрімко падати і десь за ніч опустився на 1,5 метри. Так, ніч, майже 3:00 ночі. Ось дивіться, що робиться. Це наші велики залишилися, ми стояли на цьому рівні. Зараз ми з'їхали аж сюди. Потравила кормовий. Тут наші кранці висять, бачите?
Ну, таке собі задоволення. Ніч не сплю. Добрий ранок. Це така течія. Течія. А оце дивіться, це наскільки нас опустило вниз. А ось тут ми стояли. А що там я взагалі не бачу. Люди завалені, видиш? Ага. А вот тут, не знаю, видно высота яка. А вот это наша яхточка внизу. В общем, у нас тут веселуха. Вот это, а вот это вторая лестничка, чтобы спуститься с яхты. Вот это настолько уровень воды упал. Так что кто тут залезет? Я говорю, тут нас спасли люди добрые, принесли 2 лестницы, чтобы мы могли выходить. А вот стоят остальные корабли. Такі бревна пливуть, бачите? Зараз буде 2 у нас. Вон, бачите? Для того, щоб захистити корпус яхти від колод та дерев, які з великою швидкістю несла течія, зробили таку пастку-уловлювач. А це дамба. Створки ще відкриті, але вже не наповну. За декілька днів ситуація стабілізувалась. Врешті-решт ми провели в Марині 4 тижні. За цей час ми відкрили для себе Валь на Рейні – унікальне місце, де зустрічаються одразу 3 країни – Франція, Швейцарія та Німеччина. Познайомилися з чудовими людьми, які щиро нас підтримували і допомагали. Дірк, thank you so much! Ми блукали затишними вуличками маленьких німецьких містечок, захоплювалися красою природи, бачили на власні очі дикі орхідеї і спостерігали за зростанням пташенят, які жили поруч з нами. Що ж, цей етап вже позаду. Попереду нові пригоди. Канали Франції нас чекають. До нових зустрічей!